Екологічні акції, суботники чи інші заходи з прибирання всього, що спливає із таненням снігу, поступово стають традицією із приходом справжньої погодної весни. І досі залишається нерозгаданим секрет, як зберегти чистоту. Чернівці розповідають про власні рецепти для довкілля без сміття. Елементарна культура чоловіка, більше нічого. Что еще можно сделать? В первую очередь самим соблюдать чистоту. Все начинается с нас самих. Знаете, как делают в Японии? В начальной школе в Японии не существует уборщиц, потому что деток учат с самого детства убирать за собой. Вы не представляете, у них чисто. Мусора, во-первых, мало очень, вот так по городу. Идти от свала вчера спускался, и некуда бумажку бросить. Хай люди не сметять. А что делать, чтобы сметить? Виховувати. Їх маленьких виховують, щоб все було чисто, красиво. Потім вони виростають і ровно смітять. Що зробити, щоб було чисто? Ну, треба люди убрати з ЖЕКу, щоб, наприклад, на громадські роботи, щоб люди не вдома телевізор смотрели, а убирали. Взагалі потрібно, щоб всі кожного дня там чисто, де прибирають, не прибирають, а там, де залежить від кожної людини, щоб було чисто. Щоб було чисто, не треба мусорити. На самом деле, самое главное не сорить, следить за собой, а там уже... Ну, я уже не говорю про сортировку мусора, що як би должен делать кожен. Щоб було чисто, потрібно, по-перше, не смітити. Взагалі, я був колись в Германії, ще коли навчався в військово-морському училищі. В Германії кожну неділю прибирають. Люди? Так.